Я хоч і не лікар, але знаю, при кашлі допомагає сироп Pectol One Plush. Ми, власне, про Україну. От коли і який локдаун буде у нас? Це питання зараз цікавить, безумовно, в багатьох. Чи закриють нас на суворий карантин? Коли це станеться? Чи будуть у чомусь послаблення? Ми зараз запитаємо нашого чергового кореспондента, який дуже добре розібрався в цих питаннях. З нами на прямому включенні Петро Кузик. Петре, тобі доброго ранку. Чи вже є якісь у тебе особливі для нас новини з приводу цих тем, по-перше? І по-друге, ну, ти не дуже скуйовдився. Мінусова температура, тобі що там гарно чи що? Доброго ранку, друзі. Стосовно локдауну новини маю. Є подробиці, про них я розповім. Ну, а спочатку про погоду. Зараз у Києві мінус 5, у день синоптики обіцяють мінус 3 морозу. Ну і про локдаун. Він буде запланований на початок січня. Це прописано у проєкті рішення, яке сьогодні мають ухвалити ось тут у кабінеті міністрів і озвучити. Тоді буде відома і точна дата. Маю інсайт з уряду, щодо періоду локдауну, це буде 3 тижні. Стосовно шкільного навчання, уроки через посилення карантину у школах проводити не будуть. Я спілкувався з міністром Кабінету міністрів Олегом Немчиновим. Послухайте, що він мені сказав з цього приводу. Той прогнозований період, коли можуть бути запроваджені додаткові карантинні обмеження, говорить, що це канікулярний період. Якщо він буде довше, ніж передбачалися канікули, мені здається, що це не суттєво вплине на власне освітній процес у середній школі. До речі, одна з причин, чому власне і від ті дати планувалися такі карантинні обмеження. А стосовно громадського транспорту, автобуси, тролейбуси та інший транспорт братиме пасажирів лише в межах сидячих місць. Потяги їздити будуть. Зокрема, можна буде дістатися на відпочинок до Карпат. Готелі працювати там теж будуть, як і по всій Україні. Закордонні поїздки, принаймні на найближчий місяць, планувати теж можна. Припиняти авіасполучення в уряді не планують. Однак не буде можливості відгуляти корпоративи та новорічні ярмарки. Послухайте деталі. Це новорічно-різдвяний період. Я думаю, що робота ярмарок і всього того, що є сезонно, воно, якщо і буде, то виключно в режимі власне торгівлі, а без фудкорів та інших таких розважальних елементів. Заборона на проведення масових заходів, які там розважального характеру, корпоративів, тощо після настання таких дій. Робота готелів виключно в якості закладів розміщення без ресторанної опції. Робота, відповідно, і санаторних закладів. Як працюватимуть різні сфери бізнесу, хто під локдаун не потрапить? Зараз стосовно цього питання ще тривають в уряді консультації з представниками різних сфер бізнесу. Та вже зараз відомо, що непродовольча торгівля буде зачинено. Звісно, що ситуація залежатиме від того, наскільки в Україні буде рости захворюваність на ковід і наскільки заповненими будуть лікарні ковідними хворими. Отже, чекаємо сьогодні інформації, остаточної інформації від уряду, будемо стежити і обов'язково вам повідомимо. Ну і напередодні святкового періоду особливої актуальності набуває інша тема – це трафік на дорогах. Київ вже зараз 12-й у світі серед міст по щільності заторів на дорогах. Якщо порахувати за рік, то кияни приблизно проводять у заторах 1 місяць. Уявіть собі, скільки це часу. Ну і деталі про пікові години у Києві я розповім про це після випуску ТСН о 8. Дочекайтеся. Ну і, як виявляється, затори мають ще і психологічний момент. Повільно тягнутися у заторах – це досить шкідливо. І психологи кажуть, що це навіть небезпечно для нас з вами, бо може навіть провокувати сімейне насильство. Ну і більше я розповім після випуску ТСН о 8. Дочекайтеся. Друзі, вам слово. Ого.
Ой, так поворот, так, затори на дорогах можуть провокувати насильство в сім'ї. Тобто люди роздратовані, приходять додому, і там вже діалог не складається. Ну, і, власне, про те, що робити, як дзенити в авто, так, ми більше поговоримо, і Петро на включенні нам це все розкаже.